Дивіться ознаку якості. Чим корисні перепелині яйця? Чоловіки, які хочуть бути сильними, замість віагри шукають перепелині яйця. Як вирощують перепелів? Температура довкілля 37,4 градуси. Готуємо делікатесного перепела. Удивляють навіть самих ізісканих гурманів. Такі маленькі, але ж такі корисні. Мова йде про перепелині яйця. Вони гіпоалергенні, зміцнюють імунітет, містять безліч корисних речовин. Сьогодні ми їх протестуємо та з'ясуємо, який виробник пропонує найякісніші перепелині яйця. Перепелині яйця корисніші за курячі. Так, у 5 яйцях перепілок, які за масою дорівнюють одному курячому, міститься у 5 разів більше калію, у 4,5 заліза, у 2 рази вітамінів В1 та В2. Значно більше у перепелених яйцях вітаміну А, фосфору, міді. Крім того, вони містять більше білка, ніж яйця інших видів птахів. Яким виробникам перепелених яєць надають перевагу споживачі, запитуємо їх самих. Проверьте, пожалуйста, перепелиные яйца торговой марки Агрокомплекс Феникс. Как правильно разбить перепелиные яйца? Можете ли вы проверить фирму Волосожар? Правда ли, что скорлупа перепелиных яиц очень полезна? И прошу вас проверить концерн СВК. Да проверьте, будь ласка, торговую марку Продовольчий Альянс. Проверьте, пожалуйста, перепелиные яйца торговой марки Чарівний Птах. Отже, тестуємо сьогодні перепелені яйця таких виробників. Волосожар. Концерн СВК. Продовольчий альянс. Агрокомплекс «Фенікс». Чарівний птах. Спочатку перепелені яйця оцінять наші народні експерти. Ну, я все ж шкарлупи взім би, бо вони дуже полезні. Другий етап – професійний експерт. Таке яйце буде швидко псуватися і можливі різні харчові отруєння. Третій етап – хімічна експертиза. Потім цей розчин ми ставимо в термостат при температурі 37 градусів. На кожному етапі перевірки зразки отримуватимуть бали від 0 до 5. Переможцем стане той, хто за результатами 3 випробувань набере найбільше балів, але не менше 12. Саме цей виробник і одержить значок «Знак якості» від нашої програми. Про унікальні властивості перепелиних яєць людство знало здавна. Єгиптяни називали їх ампулою здоров'я. Китайці активно використовували у медицині. А у Росії перепелині яйця завжди були на столі імператорів та знаті. Нині цей продукт став масовим, тому запрошуємо народних дегустаторів оцінити якість яєць, що пропонують виробники. Смачного! Кожен народний експерт має лише один голос, який може віддати за найкраще, на його думку, зразок. А якщо жоден не сподобається, дегустатор має право не голосувати. Після трагедії у Хіросімі та Нагасакі у 1945 році з'ясували, що перепелині яйця добре виводять радіонукліди з організму. Керівництво країни видало закон, яким зобов'язало батьків щодня давати своїм дітям по 2-3 перепелиних яйця. Дорослим теж було рекомендовано вживати ці продукти. Наші народні експерти вже оцінили якість яєць від тих виробників, яких ми сьогодні тестуємо, і готові поділитися своїми враженнями. Я даю своє предпочтення номер 2. Во-первых, цвет желтый, как у нормального яйца. Вкус, на вкус сладенькое яйцо. У меня со шкарлупы в зимбе, бо вони дуже полезні там, для желудка, язви там желудка, кажуть на матерке. Ну, мені понравилось тут номер 1. Ну, птички нам під номером 5 були найсмачніші. Добре попрацювали. Я зробила дегустацію 5 різних яєчок, і, чесно кажучи, мені найбільше сподобалось яєчко під номером 3. Воно таке легке, смачне і ніжне. Тому я раджу всім спробувати. Люди сказали своє слово. Перший варіант перепелиних яєць – 6 голосів, другий – найбільше – 13. Третій виробник – 2 голоси, четвертий виробник – 4 голоси і 5-й, знову ж таки, 2 голоси. Але 6 людей взагалі не проголосували. Або їм дуже сподобалися ці яйця, і вони не могли обрати найкращого виробника, або ж навпаки, не знаю.
Після народної експертизи виробники перепелиних яєць мають такі результати. 5 балів заробив концерн СВК, 3 – волосожа. Оцінку 2 має агрокомплекс «Фенікс». І по 1 балу – продовольчий альянс і чарівний птах. Дивіться далі у програмі. Якщо воно на вагу, як пух, значить довго зберігалося. Як їх правильно розбивати та чистити? За стандартом перепелине яйце має важити не менше 10 грамів. Як обрати перепелині яйця, аби отримати максимальну користь для організму? Перш за все, звертайте увагу на дату виготовлення продукту. Чим свіжіші яйця, тим більше корисних речовин вони містять. Зазвичай виробник наносить дату виготовлення так, щоб споживач одразу звернув на неї увагу. Термін придатності перепелиних яєць – до 60 діб. Зазвичай виробники пакують яйця по 10-20 штук у картонні чи прозорі пластикові коробки. Відкрити коробку і уважно придивіться, чи всі яйця цілі. Свіжість яйця можна перевірити, взявши його до рук. Зауважте, що перепелині яйця з часом не тухнуть, як курячі. Вони всихають. Якщо воно на вагу, як пух, значить довго зберігалося, і брати такий продукт не варто. Тут у нас всі яйця свіжі. Ідемо далі. Перепелині яйця не поділяються на дієтичні та столові. На відміну від курячих, категорій вони не мають. Тому не шукайте відповідних позначок на упаковці. І запам'ятайте, яскравість, розмір та форма цяточок на шкаралупі до свіжості та якості не мають жодного відношення. А загалом обирати цей продукт досить таки просто. Найважливіший критерій – дата виготовлення і термін придатності. Вважається, що першими одомашнили перепелів китайці ще у 9 столітті. У Японії їх почали розводити у 13 столітті. Перепели мають високу температуру тіла – 42 градуси. Тому ці птахи не хворіють на інфекційні хвороби, зокрема і на сальмонельоз. Тож їхні яйця можна вживати сирими та отримувати корисні речовини, які втрачаються під час теплової обробки. Проте кому корисно вживати яйця перепілок, скільки та як часто, розкаже рубрика «Краса і здоров'я». Хочете бути здоровим? Мати красиве волосся, нігті та шкіру? Яйця стануть вам у пригоді. Яйця колись були дуже незаслужено піддані критиці. Вважалося, що яйця – це шкідливий продукт. Його не можна їсти часто, тому що в ньому багато холестерину. Але сучасна наука, дієтологія, вже підтвердила, що яйця – це один продукт номер один, який повинен бути на нашому столі. Пальму першості серед усіх видів яєць беззаперечно отримують перепелині. Яйця перепілки покращують функцію секреторну діяльність шлунка. Шлунок працює нормально. Дуже добре впливають на роботу підшлункової залози і, звичайно ж, не заважають печінці виконувати всі її функції. Найкорисніше вживати перепелині яйця сирими. Денна норма – 5 яєць. Вони прекрасно засвоюються організмом та зміцнюють імунітет. Я б радила споживати перепелині яйця обов'язково і давати діткам навіть, тим, у кого чорніють зуби темні, не ростуть зубки.